Весь плач і стогін, і видання, несмілі поклики слабі, на долю мав ні нарікання, і чола схилення в журбі. На давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо ці години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози воствують рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.